спроби порушення виборчого законодавства у період передвиборчої кампанії в Україні не рідкість. Тернопільщина не стала винятком. Сьогодні нардеп від партії БПП «Солідарність» знову розповів про можливі порушення. Сьогодні до нас надійшла інформація, яка є внутрішніми інструкціями кандидата в президенти Юлії Володимирівни Тимошенко, якою визначається механізм, яким чином має працювати той чи інший член дільничної комісії, і в який спосіб вони повинні робити все можливе, що у випадку, якщо не буде досягнуто результату, тобто їхній кандидат не отримає перше або друге місце, в який спосіб вони можуть фальсифікувати вибори. Аби не бути голослівним, нардеп зачитав уривки вищезгаданих своєрідних інструкцій, до прикладу, як поводитися у тому випадку, коли люди голосують не на дільниці. Повинні в комісії призначити наших трьох членів комісії, в дужках пише «тільки наших», на виїзд по НСП. НСП – це якраз власне ця робота зі скринькою. В процесі виїзду необхідно добитись результату, щоб діяльність НСП, НСП – це скринька, змогла проголосувати за ЮВТ, тобто за Юлію Володимирівну Тимошенко. За словами Тараса Юрика, були вказівки і про те, щоб призначити своїх членів комісії на підрахунок бюлетенів. При підрахунку голосів відповідальність за контроль кубки бюлетенів Юрія і Юлії Тимошенко в дужках. Бажано зробити так, щоб особа, яка проводить підрахунок, лягла, складала бюлетені в кубку Юлії, бюлетені від Юрія, що дозволяє покращити наш результат, вони пишуть. Тарас Юрик продовжує, є настанови щодо зриву виборчого процесу. Це офіційна інформація опори. Члени дільничних виборчих комісій від кандидата на пост президента України Юлії Тимошенко та її так званих технічних кандидатів отримали вказівку і у випадку наявності підстав вважати, що останнє, не посівши перше-друге місце підтримки виборців на дільниці, залишати приміщення виборчих дільниць, тим самим позбавляючи комісію кворуму та можливості встановлення та затвердження результатів волевиявлення. І це ще не все. Ось таке кільце, за словами нардепа, можуть використовувати представники кандидата Юлії Тимошенко для псування бюлетенів під час підрахунку голосів. Як видно на фото, з внутрішньої сторони прикраси є спеціальна ручка.